Микола Куліш мина Мозайло стислий переказ. Комедія Дія перша. Розмова рини Мозайло з її подругою Улею, з якої з'ясовується, що у родині Мозайло відбуваються сварки через сторичне питання. Мокі Мозайло дуже захоплюється українською мовою і хоче переробити своє прізвище на Мозайло Квач у той час, як його батько Мина прагне найняти вчительку російської мови. Крім того, написав листа до тьоті Моті в Курськ, щоб вона негайно приїхала і вмовила Мокія змінити погляди. З'являється мати, яка повідомлює, що листа до тьоті Моті надіслано. Але Рина турбується, чи не краще було б надіслати телеграму, адже тьотя може поставитися до проблеми недостатньо серйозно. Подруги продовжують розмову. Ірина складає план, щоб Уля закохала Мокія у себе і відвернула його від української мови. Уля сумнівається в своїх силах, але Рина її вмовляє. Вона описує, якою красивою Уля здалася Мокієві. Мати і дочка обговорюють, який саме текст телеграми найкраще вплине на тьотю і не потребуватиме великих витрат. Нарешті зупиняються на такому. Мрія воскресла, мина міняє прізвище. Мокі з божеволів у укрмови станеться катастрофа. Приїзди негайно. Подруги знову продовжують розмову про Мокія та Улю, обговорення змісту телеграми, яку треба скоротити. Коли з'являється Мокій, Рина починає діяти. Знайомлячи Улю з Мокієм, вона перероблює її прізвище Росохина на Росоху, щоб догодити братові. Намагається впевнити його, що Уля дуже цікавиться українською мовою. Уля тільки ніяковіє. Мокій із захопленням розповідає про означення і звучання різних українських слів, про важливість збереження чистоти мови. Уля уважно його слухає. Рина намагається продовжити спілкування брата з Улею і просить його сходити з подругою у кіно. Мати пропонує скоротити текст телеграми. Таким чином, катастрофа, мока, українець, мина, негайно приїзди. Мати й дочка сваряться. Мозайло розказує родині про свої переживання. Він так натерпівся у ЗАГСі, просто серце вискакує з грудей. Далі повідомляє, що прізвища йому таки поміняють. Сім'я приміряє різні прізвища Алмазов, Тюльпанов. Рина боїться, що Мокій улаштує скандал. Батько сердиться, домовляється скликати родичів на сімейну раду, а поки що і про майбутні зміни до публікації виправлених прізвищ. Прощай, Мозайло, здравствуй. Мокі закінчує Мозайло Квач, наприклад. Він продовжує перебирати різноманітні типово українські прізвища. Уля повідомляє Рину, що війни йдуть у кіно. ДІЯ друга Складається з дев'яти сцен. Рина весь час умовляє Улю прискорити процес закохування Мокія. Мокі до цього часу не здогадується про плани батька змінити прізвище. До мене приходить учителька російської мови Баронова Козино, від якої Мокі і почув уперше про майбутні зміни Мока Обурений. Вчителька даремно намагається навчити мину правильної російської вимови, у того нічого не виходить. Ще більше ускладнює обставини тьотя Мотя, яка приїхала з Курська. Вона зневажливо ставиться до всього українського, чим безперестанку дратує Мокія. Приїжджає і брат мини, дядько Тарас. Дія третя. Рина попереджає Улю, що настав вирішальний момент у їхньому житті. Тетя Мотя викликала Мокія на дискусію. Мокій вже запросив ще й своїх друзів комсомольців за чути крики. Але в особі Улі Рина більше не може знайти однодумця, бо подруга вже сама захоплена українською мовою. Дядька Тараса звинувачують у шовінізмі. Чим він дуже незадоволений? Дискусія з приводу українізації триває. Дія четверта четверта дія складається, із 16 сцен. Уля розказує Рині, як їй вдалося привернути до себе серце Мокія. Виявляється, вона відшукала у бібліотеці вірша, якого Мокій давно не міг знайти. Закоханий Мокій запропонував їй жити разом. Рина планує як використати почуття Мокія і намовляє Улю поставити йому таку умову або він міняє прізвище, або вона їде до тітки в Одесу. Але Уля не змогла цього зробити. Ми Мазайло вичитує в газеті, що зміна прізвища вже відбулася. Рина Мазайлиха і тьотя Мотя божеволюють від радості. Разом з миною вони починають перевдягатися, уявляючи різні способи звучання свого нового прізвища Мазеніни. Їхні репліки закінчуються рядками з того російського вірша, за допомогою якого вчителька вчить мину правильно говорити російською мовою. Але замість г мина все одно вимовляє ки газету вставляють у раму. Дядько Тарас почуває себе непотрібним, за дверима своєї кімнати страждає Мокій. Приходить привітати Мину, вчителька російської мови. З'являються комсомольці разом з Улею. Їм пропонують прочитати радісну звістку в газеті, але один з них читає. За постановою комісії в справах українізації, що перевірила апарат Донвугілля, звільнено з посади за систематичний і зловмисний опір українізації службовця Мазайла Мазеніна. Усі розгубилися. Мина закляк. Уля говорить Мокієві, що більше ніколи не поїде до тітки. Сюжет п'єси не складний. Службовець Мина Мозайло хоче зробити кар'єру за допомогою зміни прізвища. Його підтримує дружина, дочка Рина і сестра дружини тьотя Мотя. Опирається нововведенням син Мини Мокій, який любить українську мову і культуру. З цього приводу у родині постійно розгоряються дискусії. П'єса Мина Мозайла це класичний зразок політичної комедії. Герої стоять на абсолютно різних політичних позиціях. Мина Мозайла намагається за допомогою зміни українського прізвища на російське зробити кар'єру. Мокій захоплюється ідеєю українізації і цілком віддається їй. Дядько Тарас вважає, що українізація це спосіб виявити нас, українців. Тьтя Мотя прихильниця єдиної і неподільної, але істина знаходиться десь посередині. Коліш лучно характеризує кожного зі своїх героїв завдяки яскравим особливостям мови кожного з них. Персонажі, показані у найсуттєвіших своїх рисах і залишаються у пам'яті, наче маски старого українського вертепного театру. Драматург засуджує міщанську тупість, обмеженість, шовінізм.